Повертаємося у студію програми «Саба». Я Єлизавета Цереградська. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Ми продовжуємо наш ефір, і наступною темою є тема Саакашвілі. Як це не дивно, та того, що відбувається під Радою. Адже там продовжується мітинг, там ще досі є наметове містечко, і громадяни України вимагають виконання своїх вимог, які були заявлені раніше. Про це та ще про інше ми будемо говорити з нашим гостем у студії, політологом Михайлом Басарабом. Доброго ранку, пане Михайло. Ну, почнемо знову ж таки з голосних заяв пана Саакашвілі про те, що, по-перше, країна потребує нового уряду і він готовий його очолити. Також він закликав до вже через тиждень, 3 грудня, почати процедуру народного імпічменту. Тобто, ваша оцінка цих заяв і чого від цього чекати? Ну, я думаю, що навряд чи ми можемо чекати і зміни уряду, от буквально там в найближчі дні чи тижні, а навіть місяці. І я так само думаю, що навряд чи можемо говорити про імпічмент. Ну, ми повинні передусім зважати на особливості характеру пана Саакашвілі. Він такий, ну, доволі своєрідний пасіонарний політик, який не лізе в кишеню за словом, от, і воліє епатувати публіку. Тому там мало не щотижня ми чуємо від Саакашвілі або якісь сенсаційні звинувачення, які дуже там когось в чомусь, які, до речі, часто розбігаються з реальністю, і про це говорили багато незалежних дослідників, так, бо Саакашвілі там, ну, дуже легко розповідає там про мільйони, мільярди, які хтось вкрав, але, ну, коли ти когось в чомусь звинувачуєш, ти повинен мати, ну, якісь докази, так. От, так само Саакашвілі дуже часто от виходить з такими неординарними заявами, сенсаційними, от про те, що він там готовий очолити уряд, або ось буде в Україні проголошено президенту імпічмент. Попри те, все, що ми можемо ставитися негативно до уряду, мати серйозні претензії до президента, але те, що каже Саакашвілі, ну, навряд чи відповідає дійсності і навряд чи підкріплено якимось реальними можливостями пана Саакашвілі. Ну, зокрема, Саакашвілі анонсував масові акції протесту. Вони, звичайно, закінчились розміщенням наметів на вулиці Грушевського, але це сталося передусім завдяки тому, що акції протесту оточили люди тоді в камуфляжі, так, які не дали можливості правоохоронцям завадити, розбити намети. Але як ми бачимо, ці акції буквально там за кілька днів пішли на згасання. Тому це не перетворилося там в черговий помаранчевий майдан або революцію гідності. Тому я б зараз з великим скепсисом ставився до анонсування зміни уряду і імпічменту президенту, тим більше у пана Саакашвілі є проблеми з громадянством українським. Коли він говорить про те, що він готовий очолити уряд, ну, напевно, він не може претендувати зараз на таку посаду, оскільки він не є громадянином України. Його позбавили громадянства, і він не оскаржив це рішення президента. Ви говорите те, що Саакашвілі він епатує, і це ми також всі прекрасно розуміємо. Зокрема, якщо говорити про затримання останнє, це 3 громадян Грузії, зокрема на своїй сторінці у Фейсбук пан Саакашвілі повідомив про те, що, по-перше, за ним слідкує СБУ, і він ці машини спостерігає постійно. А по-друге, те, що власне перевезення цих 3 громадян Грузії здійснювалося безпосередньо за сприяння начальника управління держохорони Валерія Гелетея. Що ви можете сказати про це? Тобто це дійсно, чи має місце з боку влади певний тиск на Саакашвілі, чи це знову ж таки чергова епатажна заява? Ну, звичайно, Саакашвілі дратує владу. Ви знаєте, ну, у нас дуже часто відбуваються цікаві речі. От насправді проблема Саакашвілі, вона ж не виникла сама собою. Цю проблему для себе створив сам Петро Порошенко, коли вирішив надати громадянство Саакашвілі, от, і ще певній групі грузинських громадян. У такий спосіб тоді Порошенко хотів імітувати імпорт грузинських реформ до України, адже ми знаємо, що в українському суспільстві, ну, було таке достатньо схвальне чи позитивне ставлення до тих змін, які відбулися при Саакашвілі в період правління Саакашвілі в Грузії. От, багато українців туди подорожували, бачили це на свої очі. Я теж був в Грузії, мені також дуже багато чого там сподобалося. Те, як, ну, змінилася країна, яка геть зовсім була такою сірою, невиразною після розпаду Радянського Союзу.
команді Саакашвілі, основним ідеологом реформ, в якій був покійний Каха Біндукідзе, вдалося суттєво змінити обличчя Грузії. І це багатьом українцям імпонувало, особливо після такого тривалого консервативного правління Януковича, такої клептократичної команди. Люди жадали оцих стрімких грузинських реформ, адже Грузія, відповідно до тієї картинки, яку створювала команда Саакашвілі, змінювалась дуже швидко, дуже інтенсивно, і команда Бендукідзе і Саакашвілі показала, що такі реформи можливі. І багато українців були натхнені такими реформами, і Порошенко вирішив зробити дуже просто. Якщо ви хочете грузинських реформ, ми вам їх зімітуємо, запросимо сюди групу грузинів, які сам приїзд яких будемо вважати імпортом грузинських реформ. От приблизно заради цього Саакашвілі і кільком представникам його команди було надано громадянство, але ми бачимо, що наша команда не хотіла, скажімо так, не хотіла віддавати ініціативу грузинській команді. І зрештою це було неможливим в українських реаліях через невелику кількість грузинів, яких запросили в Україну, через те, що в Україні сформована свої правила політичної гри, своя політична система, свої традиції. І Саакашвілі, і Порошенко, очевидно, вирішив Саакашвілі просто використати спочатку в репутаційних міркуваннях для того, щоб проімітувати цей імпорт грузинських реформ, а потім, як з'ясувалося, Порошенко також використовував Саакашвілі як тарана. Зокрема, в кампанії проти уряду Яценюка, і ми пригадуємо кілька інтерв'ю Саакашвілі, в яких він зізнавався, що Порошенко використовував його в дискредитаційній кампанії уряду Яценюка, спрямовував Саакашвілі для критики певних політиків, опонентів Порошенка, а потім, використавши Саакашвілі, вирішив його, вибачте за таке порівняння, викинути на смітник історії. Саакашвілі, ясна річ, виявився таким пасіонарним, амбіційним політиком, і маємо те, що маємо. Уже навіть після позбавлення Саакашвілі громадянства він все одно бореться за своє право на публічну позицію в Україні, і зараз, звичайно, він буде використовувати будь-які приводи для того, щоб дошкуляти Порошенкові. На вашу думку, які перспективи взагалі у Саакашвілі зараз в нашій країні та його партії «Рух нових сил»? У нас скоро вибори, наприклад. Що ви думаєте? По-перше, повернемося до того, що Саакашвілі позбавлений громадянства, і на сьогоднішній момент він не має права балотуватися ні до парламенту, ні на посаду президента. Причому не тільки тому, що він позбавлений громадянства, навіть якщо він був би громадянином України, його не позбавляли цього громадянства. В нього ще не прийшов той термін, який дозволяє йому відповідно до Конституції претендувати на статус народного депутата України або на посаду президента України. Але, тим не менше, він може, звичайно, бути якимось таким ідейним натхненником політичної сили, яка умовно вважатиметься партією Саакашвілі, буде якось називатись по-іншому, але він буде вважатись таким неформальним лідером цієї команди. Це можливо взагалі. Тобто, коли будуть балотуватися інші, він просто буде таким віп-агітатором цієї політичної команди. Які перспективи? Я б теж не переоцінював електоральну вагу Саакашвілі, попри те, що помітні певні такі помітно те, що президент зараз намагається помститись Саакашвілі за те, що він перейшов в жорстку опозицію. Тим не менше, і суспільство це бачить, тим не менше ми не можемо сказати, що рівень довіри до Саакашвілі зашкалює і рівень електоральної підтримки високий у його потенційної політичної сили. Соціологічні дослідження показують нам стрімке падіння підтримки умовної партії Саакашвілі. Зараз це приблизно 1, максимум 2%. Ви знаєте, я думаю, ми пам'ятаємо, коли ще взимку 16-го року рейтинг Саакашвілі там був 25-30%. Якби пригадуєте ці антикорупційний форум, якби вибори відбулись тоді, він мав би шанс провести до парламенту політичну силу, яка б могла взяти чверть або третину голосів за списками.
Тоді був такий, знаєте, ну я це називаю таким авансом суспільства до Саакашвілі. Далі він скотився в таку, таку брутальну політичну риторику, от епатаж, про який ми з вами говоримо. Це, звичайно, можливо, те, що сподобалося б грузинам, відповідно до їхньої, таких ментальних якихось, відповідно до їхньої ментальності. Та, це не зовсім, мабуть, імпонує українцям, тим більше у нас є досить серйозні, там, теж харизматичні політики-популісти, там, типу Олега Ляшка, Юлії Тимошенко, з якими Саакашвілі, звичайно, доводиться конкурувати на цьому електоральному полі. Відповідно, його рейтинг, безумовно, впав, обвалився. Тому говорити сьогодні про те, що його команда має шанс чи умовна партія Саакашвілі має шанс на проходження до парламенту, не доводиться. І це не мої суб'єктивні відчуття чи розуміння ситуації. Ми можемо подивитися на результати багатьох соціологічних досліджень, вони дають десь приблизно 2% партії Саакашвілі. А що ви можете сказати про наступні кроки влади стосовно Саакашвілі? Тобто ми бачимо зараз ця ситуація з громадянами Грузії, яка відбувається. Що наступне? Чи вдасться взагалі там президент або будь-хто до якихось, можливо, більш радикальних або інакших кроків, на вашу думку? Ви знаєте, передбачити дії влади після того, коли влада роздає громадянство, досить легко. І це стосується не лише Саакашвілі. Я вважаю, що Саакашвілі, далеко не найгірший з тих, кому президент там дуже просто і легко в останні роки дав громадянство. У нас є навіть там журналісти, колишні російські журналісти, ліберальні, яким надано українське громадянство, не хочу називати прізвище. Після того, коли вони його отримали, вони почали писати публікації про катівні СБУ в Харкові, там, і, значить, писати про те, як українські спецслужби порушують права ополченців і т.д. і т.п. Тобто це абсолютно неприпустимі речі, і в таких випадках, звичайно, у мене є великі запитання до президента. Ти наділений правом Конституцією надавати громадянство України. Це цінність, його не можна давати отак просто і легко. Так от, після того, як влада дала громадянство Саакашвілі, а потім так само легко його забрала, важко спрогнозувати, якими будуть дії. Ми можемо сказати, що Саакашвілі серйозно дратує. Будемо говорити сьогодні, це конфлікт персонально Саакашвілі і Порошенка. Так? Тобто Саакашвілі і його дії дратують Порошенка. Звичайно, нам дуже складно спрогнозувати, якими будуть дії у відповідь. Раз ми бачимо вже там і депортацію людей з оточення Саакашвілі, можливо, я не думаю, що буде перейдено якусь червону лінію. Адже якщо влада перейде червону лінію у переслідуванні Саакашвілі, силовому переслідуванні, я не вважаю, що сьогодні ця лінія перейдена, так, то тоді, звичайно, може бути вже реакція значно більшої частини суспільства, аніж потенційні прихильники партії Саакашвілі. Багато хто з таких людей, які не симпатизують Саакашвілі, можуть, звичайно, засудити такі спроби такого брутального силового тиску на Саакашвілі. Я не знаю. Тобто, ми повинні розуміти, що Саакашвілі сьогодні може десь перебільшувати тиск влади на нього персонально, на представників його команди. У нього таке політичне амплуа, так, звинувачувати в тиску, в переслідуваннях. І для цього, і плюс ми з вами говорили, що він не перебирає звинуваченнями на адресу своїх опонентів. Тому тут теж треба дуже уважно дивитись за тим, що відповідає правді, а що не відповідає правді. Адже популярно говорити про те, що мене переслідує влада. Тому побачимо. Я думаю, що все-таки вистачить здорового глузду не перейти якусь червону лінію. Знову ж таки, мітинг під Верховною Радою, він триває і досі, там все ще є намети. Багато думок є з цього приводу. Деякі кажуть, що це знову ж таки абсолютно проплачено, і всі там за домовленостями сидять. Є навпаки, які говорять, що це дійсно прояв народу. Якщо говорити вже про перспективи цього наметового містечка, цього мітингу, що ви можете сказати? Тобто, по-перше, стосовно вірогідності, ви вже частково сказали про народний імпічмент 3 грудня. Але... Це винятково піар-акція. Так, але зокрема, що буде далі з цим наметовим містечком, як ви вважаєте?
Мені здається, що ініціатори саме цієї акції зараз зіштовхнулися з серйозною проблемою. Ви знаєте, коли ти заходиш в якесь, в таку серйозну полеміку з використанням вуличних інструментів, ти повинен розуміти, як ти будеш виходити з цієї ситуації. І виглядає так, що Саакашвілі і його соратники, які ініціювали цей мітинг, ініціювали встановлення наметів на вулиці Грушевського, сьогодні вже не зовсім розуміють, як їм коректно чи як їм правильно зі збереженням обличчя вийти з цієї ситуації. Тому поки що намети залишаються, навряд чи ми можемо назвати це мітингом постійно діючим, адже з тих фотографій, там особистих спостережень, я не можу сказати, що там велика кількість людей постійно знаходиться. Ясна річ, що акція пішла на згасання. І тепер Саакашвілі і його соратники вдаються до різних заяв для того, щоб підтримувати увагу до своїх акцій, до цієї акції, до цього мітингу. Я думаю, що це більшою мірою поставлені порожні намети, в яких можливо знаходиться максимум кілька десятків людей. Так, звичайно, я там періодично буваю, проїжджаю, проходжу. Там максимум кілька десятків людей. Тому навряд чи вже з цієї акції виросте щось серйозніше. Ми не можемо заперечувати ймовірності виникнення справді велелюдних протестів, коли вийдуть десятки, можливо, сотні тисяч людей. І ви знаєте, акція, Майдан Саакашвілі, він продемонстрував, що підняття на порядок денний лише антикорупційних питань чи питань соціального порядку денного, соціальних вимог недостатньо для того, щоб зараз вивести велику кількість людей на вулиці. Ще коли тільки починалася акція, я говорив в коментарях журналістам і сьогодні дотримуюсь цієї точки зору, що сьогодні справді дієвими і велелюдними можуть бути лише акції протесту, якщо влада піде на якісь серйозні поступки Кремлю, якщо влада піде шляхом, відверто піде шляхом капітуляції, наприклад, буквальне впровадження мінських домовленостей або ухвалення якихось інших рішень, наприклад, амністія так званим бойовикам ДНР, ЛНР, або ж якісь інші рішення, які надиктує нам Медведчук, приїхавши з Москви, тільки тоді можуть бути серйозні акції протесту. Я думаю, що тоді вже наметами не обійдеться. І я думаю, що те, що Саакашвілі не зміг під антикорупційні вимоги і питання виборчого закону зібрати велику кількість людей, тільки підтверджує цю гіпотезу, що при такому рівні невдоволення суспільства люди не вийшли на вулицю, значить тригером або таким спусковим гачком для масового протесту мають бути якісь інші питання. Я думаю, це питання війни з Росією і це питання можливих поступок Російській Федерації. І невдалі, неграмотні і недалекоглядні кроки влади в цьому плані. А є вірогідність того, що пан Саакашвілі, наприклад, змінить свою політику, свою риторику і почне поводитись якось інакше? Наприклад, вдасться до більш нагальних питань, які турбують українців, гаманець українця чи щось таке. Є можливість того, що він зміниться? Думаю, що сьогодні ні. Навряд чи вдасться. Тим більше Саакашвілі, після того, коли він зробив таку спробу, треба дати можливість суспільству трохи відпочити від себе. Але з іншого боку, тобто він знаходиться на шпагаті. Якщо він зараз піде в тінь, у нього немає часу, час працює проти нього, то він постає перед серйозною загрозою в один прекрасний момент бути депортованим до Грузії чи в будь-яку видвореним взагалі за межі України, коли суспільство вже призабуде про нього або не буде так уважно стежити за його активністю. Тому з одного боку Саакашвілі повинен продовжувати свою діяльність, він повинен робити якісь гучні заяви, резонансні заяви, щоб привертати увагу до себе. З іншого боку, оця його така безрезультатна активність, вона певною мірою вже втомила українців, якусь частину українців, можливо, більшу частину українців. І чим більше він буде робити таких резонансних заяв, а в його діях не буде конкретних результатів, тим ще більше люди будуть в ньому зневірюватись. Тому я думаю, що зараз він перебуває в такій делікатній ситуації. Робити заяви далі, гучні, резонансні звинувачення немає сенсу. З іншого боку, йти в тінь або замовкнути на якийсь час теж немає можливості. Хіба що
хіба що я бачу таку можливість, якщо Саакашвілі позбавиться оцього такого власного політичного его і все-таки спробує об'єднатися з більшою кількістю опозиційних сил, яка розширить цей порядок денний для протестів, в тому числі за рахунок питань війни, за рахунок питання тобто питання, які стосуються війни, поступок Росії. Якщо цей порядок денний буде розширено, Саакашвілі поділиться своїм лідерством в цьому опозиційному русі. Лише тоді, я думаю, він має шанс зберегтися в актуальному дискурсі. Пане Михайло, я вам дякую. Михайло Басараб, політолог, пояснив нам ситуацію з паном Саакашвілі та тим, що відбувається зараз під Верховною Радою, зокрема про перспективи. Зараз на телеканалі АТR дивіться новини, після чого ми повернемося у студію, будемо говорити про цікаві теми. Дочекайтеся.